Слава Ісусу Христу! Ще раз вітаю, дорогі брати і сестри. Сідайте, будь ласка. Я радий вітати усіх наших служителів, усіх, хто приїхав сьогодні, прийшов, усіх, хто дивиться нас онлайн, хто буде дивитися служіння в записі. Дуже радий кожного вітати. У нас сьогодні лідерський семінар, і мені спершу хотілося би просто сказати кожному з нас, кожному, хто служить, величезне спасибі. Спасибі за ваше служіння. Ви знаєте, є таке давнє християнське привітання, яке мені дуже подобається. Служитель проголошує: «Христос посеред нас». А знаєте, яка відповідь? І є, і буде. Це давнє християнське привітання. Скажіть, будь ласка, чи є в нас труднощі? Є. Чи все у нас получається? Не все. Але, браті і сестри, Христос посеред нас. І чи можемо сказати: і є, і буде? Давайте ще раз. Христос посеред нас. І є, і буде. І навіть посеред труднощів, навіть посеред проблем, навіть посеред війни, навіть посеред болючих втрат, посеред дуже важких, непростих обставин, Христос посеред нас, браті і сестри. І є, і буде, бо Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Мені хотілося, щоб ми сьогодні підбадьорилися, щоб ми сьогодні дещо надихнулися просто тим, що Христос сьогодні, Він поруч із тобою. Він знає твої переживання, Він знає твої болі, Він знає твої молитви, Він чує їх. Більше того, Він бачить навіть те, що не висловлено, а заховано глибоко в серці. Хай Господь сьогодні підбадьорить кожного із нас. І мені б хотілося розпочати сьогоднішнє слово з кількох фото дуже важливих місць для нашої церкви. Якщо можна, покажіть, будь ласка, перше фото на екрані, і, можливо, хтось із вас впізнає це місце, якщо ви тут бували. Це наш церковний офіс. І як ви бачите, у нас на стіні при виході із церковного офісу дещо написано, поки не напружуйтеся, можливо, комусь не вдасться без мікроскопа чи телескопа прочитати. Все нормально. Це наш офіс. Покажіть, будь ласка, цей текст ще написаний в наступному місці, якщо можна, наступне фото. Це у нашій відеостудії, в тому місці, де волонтери відеостудії пригощаються чаєм і кавою, тобто в тому місці, куди не заросте народна тропа, теж прямо на стіні це написано. Якщо можна, покажіть наступне. Це саме написано в нас на стіні у Моцфавори. Можливо, хтось із вас бачив у нашому таборі, прямо навпроти ресепшена написані ці слова. Можна наступне фото. Це вже написано в нашому МДЦ, в офісі, точно ті самі слова. Можна наступне фото. Тут частина із вас були, а частина не були, частині ніколи не треба бувати. Це наш реп-центр, адаптаційний центр. І там теж написані на стіні ці слова. Ми любимо Бога, ми служимо людям, ми вибираємо позитив, ми постійно вдосконалюємося. І, можливо, ви запитаєте, а для чого ви всюди, просто буквально всюди, де є працівники церкви, розмістили цю фразу? Я скажу вам більше. Ця фраза вписана на горі, в шапці кожного договору працівника Церкви Спасіння. І це не випадково. Адже ці слова – це принципи наших працівників, наші внутрішні принципи, або, можливо, я б навіть би сказав, кодекс честі Центральної Церкви і тих, хто служить тут. І мені б сьогодні хотілося б поговорити про це глибше разом з усіма нами, служителями, як Центральної Церкви, так і усіх церков нашого об'єднання. І я назвав сьогоднішню розмову, сьогоднішнє слово «Кодекс честі». Бо саме це прийшло мені на думку, коли я почав розмірковувати. Ми любимо Бога, ми служимо людям, ми вибираємо позитив і ми постійно вдосконалюємося. Я пропоную нам послідовно пройтися по цьому, але почавши не з початку, а з кінця. Кажуть, що колись державний секретар Сполучених Штатів Генрі Кіссінджер приїхав в Ізраїль, якраз тоді, коли були особливі загострення між арабськими країнами, які оточують Ізраїль, і, власне, самою державою Ізраїль. Він приїхав для того, щоб вести перемовини. І кажуть, що Голда Меїр, уроженка Києва, яка тоді була прем'єр-міністром Ізраїлю, вона була дуже налаштована, що Кіссінджер, єврей за національністю, він посприяє, він підтримує євреїв. І коли він приїхав, він дуже хотів виглядати незалежною особою, він каже в Кнесеті, ну так, я не знаю, правда, неправда, але бувальщина, що він в Кнесеті виступав в ізраїльському парламенті і каже: дорогі депутати, я хочу, по-перше, сказати, що в першу чергу я громадянин Сполучених Штатів. В другу чергу я державний секретар Сполучених Штатів. І тільки в третю чергу я єврей. Я кажу, що після цього Голда Меїр вийшла і сказала: Генрі, дорогий, ти забув, що ми євреї читаємо справа наліво. Тому дозвольте сьогодні прочитати справа наліво з кінця і вгору. Тож, останнє за порядком, але перший у нашому розгляді принцип – ми постійно вдосконалюємося. Ми постійно
вдосконалюємося. Браті і сестри, а може ми разом сказати, ми постійно вдосконалюємося? Усі ми знаємо місце писання із Филиппян, із 3 розділу, 13 вірша і 14, де сказано, брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Як правило, ми звертаємо увагу на останні слова цього тексту. Відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. В синодальному перекладі, який довгий час ми читали, сказано «стрімлюсь к целі, к почесті вищого звання». Правда, ми оце «стрімлюсь к целі» дуже часто цитували, говорили, читали, проповідували. Але недавно я звернув увагу на те, що, напевне, справжній секрет цього тексту знаходиться не в останніх словах, а в перших словах. Павло каже, брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув. Тим, хто осягнув, тим, хто досягнув, тим, хто чогось добився. І мені здається, що саме в цьому секрет і суть постійного росту і розвитку. Не зупинятися, не почувати на лаврах, не вважати, що ти вже чогось добився, що ти вже чогось досягнув, але весь час кидати собі новий і новий виклик. Я хотів би запитати, я знаю, що у нас лідерський семінар, і, можливо, я не знайду тут того, кого зараз шукаю, але чи є в нас зараз прямо тут у залі дитина? Тобто дитина молодша за 12 років, тобто ще не підліток, але дитина. Є в нас дитина? От ходи сюди, можеш вийти на сцену? Давайте ми поаплодуємо цій дівчинці. Ходи. Скільки тобі років? 10. Чудово. От подивіться, а як тебе звати? Яна. Подивіться на мене і на Яну. Яка між нами різниця, окрім того, що я чоловік, вона дівчинка? От між дитиною і дорослим, яка різниця, браті і сестри? Ріст. Дійсно, ми трошки відрізняємося. Зовсім, але тим не менше. А як ви думаєте, яка ще різниця між дорослим і дитиною? От стоїть дитина перед нами. Вік, кількість років, які ми прожили. Я трошки навколо сонця більше політав, ніж вона. Вона всього 10 кол зробила, а я вже 41. Яка ще різниця між нами? Вага. Дякую, пастор Олександр. Це не найприємніше для мене відкриття, але браття і сестри, я похвастаюся. Олександр це почав, я похвастаюся. За останні 3 місяці мінус 7 кілограм, браття і сестри. Так що це так, просто, на правах реклами. І навіть Яна мені поаплодувала. Знаєте, в чому ще різниця? Я міг би це довго продовжувати, але все ж таки, в чому ще різниця між мною і Яною? Різниця в тому, та ви зараз довго будете говорити, ви зараз можете духовний сан назвати, я далі продовжу хвастатися, але я не буду. Знаєте, в чому різниця? Одна із найголовніших. Яна ще може вирости, а я вже ні. Вона ще може рости. Я думаю, вона ще буде рости, а я вже ні. І ось тут хтось міг би сказати, і слава Богу, досить вже з тебе, ти вже і так розрісся. Але, правда, ми знаємо всі місце писання, яке говорить, будьте як діти. І я завжди думав, що будьте як діти стосується того, що будьте щирими як діти, будьте простими як діти, будьте такими безпосередніми як діти. І частково це правда. Але недавно я побачив цю грань, про яку якраз зараз говорю. Діти ще можуть рости. В них є перспектива, в них є куди рухатися. А коли ми вже вважаємо себе дорослими, і ми, як там в тому старому мемі, як ми вже достигли познання і всього преисполнились, то в такому етапі, на такому етапі наш ріст зупиняється. Давайте ми поаплодуємо Яні. Яна, я тобі дуже дякую. Проходь, будь ласка. Браття і сестри, дорослі зупиняються в своєму фізичному рості. Діти продовжують рости. І Біблія, коли каже «будьте як діти», вона наголошує на тому, що ми маємо завжди розвиватися. Недавно мені сподобалася одна фраза, яку я почув у свого товариша. Покажіть, будь ласка, на екрані наступну картинку. На цій картинці зображені зелені яблука. Хто пам'ятає, як у дитинстві нам здавалося, що саме зелені чогось найсмачніше, правда? Коли ми їх зривали, і потім животи в деякого боліли. Зелені яблука. А покажіть, будь ласка, наступну картинку, на якій зображені спіле, дозріле і гниле. І от недавно я почув цю думку від одного свого товариша. Він сказав, ніколи не вважай себе спілим яблуком. Завжди вважай себе зеленим яблуком. Я так задумався, думаю, чого? Навпаки, достиглий, такий дозрілий плід, це ж гарно. А він каже, бо зелене яблуко може стати спілим, а спіле тільки гнилим.
Коли ти вважаєш себе, що ти вже чогось досягнув, це означає, ти обрізав свою перспективу. Ти тепер можеш тільки гнити. Ти тепер можеш тільки до занепаду рухатися. Завжди вважай себе зеленим. Завжди вважай себе недостатньо знаючим. Завжди будь допитливим. Завжди будь тим, хто цікавиться. Завжди будь тим, хто ставить запитання. І тоді ти, як зелене яблуко, маєш перспективу стати спілим. Коли вже спіли, то тільки гнилим. Пробачте мене, але мені здається, що саме це відбувається з багатьма людьми, на превеликий жаль, які зупинились у своєму розвитку. І потім починається тільки занепад. Це відбувається з деякими командами. Це може відбуватися навіть з церквами, організаціями, структурами, коли ми зупиняємося в розвитку, і потім воно йде тільки вниз, вниз і вниз. Дозвольте запитати, браті і сестри, тільки так дуже чесно. Кожний собі навіть поставте це запитання. А я розвиваюся? А я рухаюся вперед? А я не зупинився? А я вже не вважаю себе тим, хто досягнув? Якщо ти лідер домашньої групи чи пастор, чи стаєш ти кращим пастором, кращим деяконом, кращим лідером, ніж ти був раніше? Якщо ти служиш в групі прославлення, чи стаєш ти кращим музикантом, чи стаєш ти кращим вокалістом, чи ти розвиваєшся, чи ти рухаєшся? Якщо ти вітаєш людей при вході у церковний зал, чи посміхаєшся ти щиріше сьогодні, ніж посміхався вчора? Чи твоя посмішка сяє більшою добротою? Чи ти розвиваєшся? В кожній сфері, де б ми не знаходились, в нас є потенціал для розвитку, виняток тільки, якщо ми будемо вважати, що з нас вже досить. Якщо ти працівник на роботі, ти спеціаліст, можливо, ти бізнесмен, ти власник бізнесу, чи ти розвиваєшся, чи не застряг ти на місці? І, звичайно, мова тут іде і про те, що потрібно вчитися, і про те, що потрібно розширяти кругозір, і пробувати, і помилятися, бо розвиток – це ніколи не лінійний рух вгору, це завжди така синусоїда, яка поєднує і якісь втрати, і невдачі, і знову підйоми. Звичайно, мова йде і про це. Але я хотів би в цій темі торкнутися одного дуже практичного інструменту, який допомагає розвиватися, допомагає рухатися вперед. Запитай у інших, що б ти міг зробити краще. Просто запитай у інших. Ви знаєте, друзі, як би так коректніше це сказати? Дорогі лідери, в нас же ж тут лідери, правда? Дорогі лідери, люди навколо нас не такі дурні, як притворяються. Насправді вони все бачать. І бачать трошечки більше, ніж ми думаємо. Вони навряд чи прийдуть до нас і скажуть нам прямо про те, що вони бачать. Знаєте, чому не скажуть? Бо як ми в дитинстві казали, хто ж ворог своєму здоров'ю? Вони не хочуть псувати з нами стосунки. Вони не хочуть нас ображати, вони не хочуть робити нас боляче. І тим більше дехто з них боїться, що їм потім, як то кажуть, прилетить від нас. І в результаті із самозахисту вони нам першим можуть нічого не сказати. Більше того, скажу вам, якщо до вас прийшли і сказали перші, то це значить, що вже так ви допекли людям, що вони вже почали говорити. Бо, як правило, вони не будуть. Просто того, що хоч ми не злопам'ятні, але пам'ять у всіх хороша, правда? І люди будуть остерігатися. Вони будуть остерігатися аж до того моменту, поки ми не дамо їм право говорити. Вони будуть боятися. І давайте будемо чесними, у нас є люди, яким ми першими ніколи не скажемо, правда? І навколо нас є люди, які ніколи не прийдуть і не скажуть нам першими. І ось коли люди говорять мені, коли я чую від деяких служителів, лідерів, так а чого вони мовчать? Вони ж нічого не кажуть. То проблема не в тих, хто не каже. Те, що вони не говорять першими, це природньо. Щоб заговорили, то вже треба дуже допекти. Питання в іншому, чи ти як лідер їх запитуєш. Скажу вам ще одну цікаву річ. З мого власного досвіду дуже залежить, як поставити запитання. Можна запитати про те, що відбувається, запитати начебто про зворотній зв'язок, щоб нам дали якусь певну оцінку, але поставити питання певним чином, і ви не отримаєте результату. І начебто ви цікавилися думкою людей, а результату не буде насправді. Декілька років тому Бог дуже виразно дав мені цей урок. Я проповідував на центральному служінні, і, як на мене, дуже непогано справлявся. Закінчилася проповідь, я такий задоволений, спускаюся вниз, стою ось тут біля прапорів. І в цей момент, коли я спустився вниз, я за звичкою, а я так завжди роблю, між першим і другим потоком, я зазвичай питаю служителів, ну, тих, хто були на служінні, про те, що тільки що відбувалося. І думаю, ну, може, щось підкажуть. І раптом я ловлю себе на думці, що я збираюся повернутися до Оксани Іванової, яка стояла поруч зі мною, і задати їй питання, яке завжди їй задавав. І не тільки їй, а іншим. Знаєте, яке це питання?
це питання «ну як?». Скажіть, будь ласка, що мені Оксана скаже на питання «ну як?». Чи скаже мені Оксана на питання «ну як?» якесь зауваження або якесь покращення? Ніколи. Тому що саме питання «ну як?», а я навіть не зауважував, що я його ставлю постійно. І я думаю, що я цікавлюся думкою людей. Я спустився зі сцени «ну як?». Знаєш, молодець. Як там? Ти велик, ти прекрасний велик. Один брат каже, я весь час співав «я велик», а потім каже, так неудобно було, бо треба співати «не подобного мені». Вот. І ти наче запитав точку зору, ти наче поцікавився, але повірте, завжди поруч тим більше знайдуться люди, які вам, вони хочуть вам лестити, вони тільки ждуть, коли ви спитаєте «ну як?». У них голова на шарнірах, вони тільки кивати будуть і плескати вам в долоні. І якщо у вас такі люди поруч, яких ви до цього привчили, то вони будуть тільки ваше его ще більше роздувати. От. Оксана не роздувала моє его, коли я питав у неї, і інші, вони просто казали, ну, слава Богу, гарна проповідь, все нормально. Не перехвалювали, але завжди я чув тільки позитив. І от я пам'ятаю цей момент, мене як блискавка пронзила. Я стою біля Оксани, і я розумію, я збираюся зараз поставити їй неправильне запитання. Я збираюся спитати її, вкотре спитати, ну як? Я кажу, Господи, просто як озаріння приходить, а як її спитати правильно? І в цей момент Господь показує мені, я пам'ятаю це просто дуже виразно, я повертаюся до неї і кажу, Оксана, а що в цій проповіді я можу зробити краще? І це зовсім інше запитання. Якби я спитав, ну як, було би, слава Богу, пастир, do it again, давай, знову, на другому потоці. Я пам'ятаю, я повертаюся і кажу, що я можу зробити краще? І Оксана, пальця в рот не клади. Знаєте, так наче ждала. Обертається до мене і каже, пастир, ти в кінці молився за зцілення. Але ти так молився за зцілення. Як би так сказати? Ну дивись. Каже, хвороба, це ж окупант. Я говорю, окупант. А ти, каже, так молився за зцілення, наче не виганяв окупанта, вів з ним переговори. Я стою, думаю, точно. А молитва така млява в мене вийшла, якщо відверто сказати. Якось, може, що перший поток був, я ще не розкачався, це був такий ще сумливий трохи стан, і я не знаю. Але якось так, я помолився за зцілення, ну якось так, що якби я був хворобою, я б теж не злякався тої молитви. І вона мені чесно сказала, ну, але я знаю, дякую, до речі, Оксана, але я знаю, вона б ніколи мені не сказала, якби я поставив запитання, ну як. Браті, сестри, щоб розвиватись, нам потрібно ставити чесні запитання. Запитання відкриті. Запитання, які дадуть людям можливість дійсно висловитися. Будьмо як діти. Ніколи не ставаємо спілими яблуками. Завжди будьмо трошки зеленими. І завжди запитуємо себе і інших. А що я можу зробити краще? Ми постійно досконалюємося. Це пункт номер один. Ми переходимо далі. Пункт номер два нашого кодексу честі. Ми вибираємо позитив. Одного разу на інтерв'ю мене запитали, скажіть, будь ласка, вже йшла війна, чи можна радіти, чи можна святкувати під час війни? Коли гинуть люди, коли хтось віддає своє життя, наскільки це доречно? І ви знаєте, в той момент, коли мені поставили це запитання, я задумався і, звісно, сказав, що, ну, напевно, якщо у вашого сусіда привезли труну вчора, а у вас навіть сьогодні день народження, то не треба робити гучного святкування. Напевно, треба враховувати той контекст, в якому ми знаходимося, і бути чутливими до болю інших людей, щоб не стати для них ціллю чи оцтом на рани, і наша радість, щоб не перетворилася на загострення їхнього страждання. Це очевидно, це просто елементарна людська етика. Я пам'ятаю, в нашому житті був такий випадок, кожного разу, коли в нас в сім'ї річниця весілля, у нас така традиція є, ми виставляємо в соціальних мережах якесь наше спільне фото з дружиною. І, як правило, під фото, де ми зображені разом, під фото до річниці нашого весілля, кількість привітань перевищує навіть кількість привітань на мій особистий день народження. А дві події дуже близько, і я завжди порівнюю, і думаю, от бачу, знов нас привітали більше, як мене одного. Все ж таки двоє краще, ніж одного. Не, я жартую. І там йдуть привітання, поздоровлення, люди щось бажають, говорять якісь добрі слова. Декілька років назад я вже збирався запостити фото, коли отримав повідомлення. І якби я запостив фото, я відкрив би там шквал коментарів з добрими словами, за які дуже вдячний, насправді. Але я отримав повідомлення, що якраз в цей день в одній з сім'ї в нашій церкві загинула дитина. Хлопчик, здається, 7 чи 8 років зупинилося серце.
Наступного дня був похорон, який я як пастор проводив. І я не виставив фото. Я не зміг. Я думаю, як я буду цілий день приймати привітання? Це, а ви ж розумієте, що чим більше коментарів, тим більше різним людям це показується в соціальних мережах. Там працюють алгоритми. Напевне, є моменти, коли треба притримати свою радість і свою втіху, і своє задоволення, коли інша людина страждає. Напевне, це і називається плакати разом з тими, хто плаче. Нам потрібно бути мудрими в цьому. Але відповідаючи на питання під час того інтерв'ю і сказавши те, що я щойно сказав вам, знаєте що, брати і сестри, я подумав, а як же бути з тими текстами Біблії, які говорять нам завжди радійте? Можливо, мова іде не зовсім про те, що ми вкладаємо в традиційне поняття радості, адже завжди радійте передбачає і радість в скрутні часи, і радість, коли боляче ближньому, а буває так, що дуже боляче самому тобі. Буквально декілька місць писання, які я хотів би, щоб ви подивилися і порозмірковували над ними. Матвія, 5 розділ, 12 вірш. Відомий текст, який слідує одразу після блаженств, перерахованих Ісусом. «Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша». І там далі продовжується на небесах. «Радійте і веселіться». Але знаєте, після чого це стоїть? Це стоїть після того, коли Біблія говорить, вас будуть гнати і переслідувати. Радійте і веселіться, коли? В час гонінь і переслідувань. Луки, 10 розділ, 20 вірш, говорить, радійте, що імена ваші записані на небесах. Тобто показано, якщо так взяти всі ці місця писання про радість і їх дослідити, ми побачимо певний зв'язок. Ми можемо радіти посеред скрутних обставин життя, але це буде не ейфорія, це буде не просто, знаєте, якийсь взрив емоцій, вибух емоцій. Це буде радість, яка може корінитися глибше, ніж зовнішній видимий світ. Джерелом цієї радості може бути щось, що виходить за рамки видимого, щось із невидимого світу, із світу вічного. Імена ваші записані на небесах. І Филип'янам 4 розділ, 4 вірш. Апостол Павло каже, радійте завжди в Господі. І ще раз кажу, якщо з першого разу не дійшло. Радійте! Радійте завжди! Радійте завжди! А ви знаєте, звідки апостол Павло писав цього листа? Листа до Филип'ян. Він писав його з тюрми. І він каже, радійте завжди. Подивіться на мене, подивіться на мій приклад, радійте завжди. Ви знаєте, про що ж іде мова, коли ми говоримо про радість? Очевидно, що мова йде не завжди про сміх, не завжди про гучні якісь веселощі. Мова йде про глибоку внутрішню втіху, яку не може забрати у тебе ніякі обставини. І я розумію одну річ, і це стало для мене свого часу відкриттям. Коли Біблія говорить про якісь речі в наказовому способі, то це ніколи не про емоції. От часто люди думають, що любов – це емоція, правда? Почуття. Кохання – це почуття. На Сході, до речі, в Індії кажуть, ви, європейці, женитесь на жінках, яких полюбили. А ми, каже, любимо жінок, на яких женилися. Навіть, каже, як батьки договорилися між собою, то ми любимо вже ту, яка вже є. Ми приймаємо рішення її любити. Любов – це не про емоції, любов – це про рішення. І тому Біблія каже «любіть». Послухайте, не можна наказати відчувати емоцію. От елементарний приклад. Якщо я вам зараз кажу «бійтеся всі», ви будете сміятися, не боятися, правильно? Ну так. Я вам скажу «заспокойтеся всі». Ви заспокоїтесь? Покажіть мені хоч одну людину, яка заспокоїлась після слова «заспокойся», я тобі сказав. Хто заспокоївся? Емоцію не можна спровокувати наказом. А Біблія каже «любіть». Що це означає? Значить, любов не емоція. Зрозуміли суть? Простеньке відкриття, але важливе. Значить, це не емоція. А що це тоді? Значить, це рішення. Значить, це вибір. Прощайте один одного. О, пастор, ти знаєш, я не відчуваю прощення. Я не відчуваю. Так ніхто не вимагає, щоб ти відчував. Тобі не треба відчувати. Ніхто не жде, що ти будеш відчувати. Ти спочатку можеш прийняти рішення, і тоді емоції прийдуть у відповідність до свого рішення. Якщо ти відчуваєш, що ти можеш простити, значить тебе не сильно обідали. Як правило, якщо тебе нормально обідали, якісно, добротно, професійно інколи, то ти не можеш простити. І ти приходиш до Бога і кажеш, я не можу простити. І мені здається, в такі випадки небо відкривається, і Бог каже, я знаю, що ти не можеш, того я тобі маю допомогти. Бо якби ти міг сам, то навіщо тобі Бог? Є моменти, де ти не можеш, тобі треба божественна благодать. І ось прощення – це з цієї категорії. Ти не можеш простити сам. Ти не знаходиш в собі сили. В цей момент Бог просто каже, прощай. А як? Прийми рішення, погодься із тим,
що тобі каже Біблія, і прийми рішення. Вибери це свідомо, як стан твого серця. А емоції послідують. І те саме зі словом радійте. Це не емоція. Радість – це не емоція. Радість – це вибір. Це вибір. Це вибір, на що ти будеш дивитися. Завжди будуть речі негативні. Завжди будуть речі болючі. Завжди. Вчені недавно навіть на сонці знайшли плями. На сонці, яке світить. А там є плями. Ви знали? А вчені знайшли. Плями можна знайти будь-де. Будь в чому. Недоліки, негаразди. Можна знайти в будь-чому. Питання, а на чому ти будеш фокусуватися? Ти будеш фокусуватися на доброму, чи ти будеш фокусуватися на поганому? Наш вибір – це позитив. Скажіть, будь ласка, от у нас це на роботі написано, в різних місцях. Хто любить, коли ваші підлеглі ниють? В кого коли-небудь були? Добре, не підлеглі, колеги. Хто любить працювати з тими, хто ниє? Хто ходить з кислим виразом обличчя? Знаєте, інколи ми всі це відчуваємо. Нам всім буває погано. Але коли ми працюємо разом, ми розуміємо, мені зараз треба переключитися, мені зараз треба зосередитися на чомусь іншому. Я не можу з цим негативом приходити і отруювати атмосферу для всіх. Скажу вам більше, у нашій церкві в колективі є неписане правило. Не можна приходити до свого керівника і просто сказати, що щось не працює або щось погано. Ти маєш завжди запропонувати, як це вирішити. Іначе ти прийшов до керівника і знайшов йому роботу. Я не хочу шукати пастору Пилипа роботу, в нього вистачає. І без того, щоб я приходив і просто скаржився, і це не так, і це не так. Не скаржся, якщо ти не можеш запропонувати чогось. Позитив. Тільки бачити негатив, тут вибачте, то для цього багато розуму не треба. Якщо ти побачив щось недобре, вибери позитив. А як ти можеш це вирішити? А в нас часто в структурі буває так. Діякон побачив проблему. Що він робить в першу чергу? Рішає проблему? Він на задачу свого пастора району. Нас коли сказали, свисне куми, ти дурніший, знаєте, треба перекласти з хворої голови на здорову. Пастор району думає, почекай, а я що? Хто там вище мене? Пастор регіону. І в кінці кінців пастор церкви, як воляка загнаний, розумієте, бо йому тільки передають проблеми знизу вгору. Браті, це неправильно. Ти побачив проблему. Якщо ти говориш, докладаєш про неї вгору, доклади про неї або прорішено, або з варіантом рішення. Інакше ти шукаєш роботу своєму керівнику. Я розумію, що це трошки із розряду, може, не тільки служіння, але й менеджменту. Але нам важливо це розуміти. Інакше в чому тоді смисл структури? В тому, щоб навантажити того, хто її очолює? Це нелогічно, це неправильно. Пам'ятаєте Мойсея? Йофор прийшов до нього, буквально сьогодні зранку я це читав, Йофор прийшов до нього, його тесть, і каже йому, Мойсей, що ти робиш? Всі люди стоять до тебе. Понаставляй їм різного роду начальників. Але не для того, щоб ці начальники передавали тобі всі проблеми, а щоб вони відсівали по ходу і передавали, ну, вже зовсім ті, з якими ніхто не справиться. І Мойсей поставив там спочатку п'ятидесятників, да? Ні, десятників, потім п'ятидесятників, потім баптистів, сотників. Ви рано засміялися, там же харизмати мали бути, але то таке вже, то вже. Ті, що тисячники. Так от, оці, що йшли перед, вони не мали додавати роботи Мойсею, вони мали розвантажувати Мойсея. Вибирай позитив, не передавай негатив. І приходиш, і то не так, і це не так. І окей, а є щось хороше? Та ні, ще, все пропало. Знаєте, я стараюся, як правило, поділюся власним досвідом, бо власним переживанням недавнім. Таке, я думав розказувати цей приклад, не розказувати, але потім думаю, та треба. Особливо після того, як я похвалився, який я молодець, що 7 кілограм скинув, тепер де рівновага, мені треба розказати якийсь не дуже хороший приклад про себе. Пішов я недавно мусор виносити, сміття виносити. Виходжу на двір з кульком сміття. А в нас у дворі, в нашому будинку, оці баки огорожені сіткою і зверху накриті металопрофілем. Таким чином, щоб вода не текла, і щоб ніхто не забігав, не залазив. Але якимось способом, навіть там кнопка така, що тільки відкривається з брілка. Але якимось способом певна категорія людей, я їх називаю сортувальниками, вони туди пробираються і все відсортовують. І кожен раз, коли нова поставка, я заходжу, ставлю, я знаю, зараз вони резервують мій кульок, все переберуть, все, що треба, що не треба. І вони там завжди пасуться. Я не знаю, де вони цю кнопку беруть, чи вони десь, чи вони якимось способом роблять, щоб ці двері все-таки не закривалися, але вони завжди там є. Від них відповідним чином пахне, вони відповідним чином виглядають. Ну, ви зрозуміли, да, про кого я говорю. І ось я спускаюся, іду з кульком,
А в мене ж така звичка є, втикнув в наушники і щось там слухаю паралельно. І минути покою, я маю надзвідатися, маю щось слухати. Ми постійно вдосконалюємося, браті і сестри. Я йду, слухаю, чи якусь проповідь, чи якийсь подкаст, щось іду, слухаю. Думаю, ну що ж, 5 хвилин до мусорних баків, 5 хвилин від них, я ж можу назідатися в дорозі. Іду. І таке весь, коротше, одухотворений, підходжу до цих мусорних баків, відкриваю двері. І я, заслухавшись, я навіть не зрозумів, що вони зібралися, ці люди, виходити. Чоловік і жінка, певної зовнішності, з певним характерним запахом, і тільки-тільки закінчили роботу, поки я не прийшов з новою поставкою. І вони вже збираються виходити, як я туди заходжу, і виходить, що я мало з ними не зіштовхуюсь. І знаєте, що говорить цей чоловік? Як дивиться на мене і каже, і що? У вас в церкві не учать? Спочатку виходимо, а потім заходимо. Я стою з цим кульком, а відчуття, наче я всередині кулька вже. Я стою в шоці, я не встиг наушника виняти, я розгубився повністю, я навіть не знаю, що сказати йому. От, і я положив цього кулька, і такий, іду, розстроєний. Думаю, дожився єпіскоп. Без хатчинки учать мене етикету. Іду такий, взагалі, серйозно, я себе докупи зібрати десь півчаса не біг. Я прийшов додому, мені не то сміятися, не то плакати. Взагалі, от просто розсипався в дребезги. Сів і думаю, ну це ж не годиться, ну так же ж не можна, ну так же в цьому стані. Треба знайти якийсь позитив. Знаєте, брати і сестри, простіть, ну я кажу так, як є. Знаєте, до чого я додумався? Я себе довго утішав, і утішав, що ти їм приніс, то значить, це ж не вони тобі принесли, ти їм приніс, значить, не так все страшно. І утішав, що це ж не ти там риєшся, а вони там риються. А я, наприклад, пастор Федір, якому ми благословили сьогодні з Одеси, він спеціаліст в роботі з безхатченками. Він, до речі, мене навчив, що не можна казати бомжів. Я раніше казав бомжі. Він каже, ні, бездомні. На бомжі ображаються. Це вони, в них відчуття справедливості на дуже високому рівні. От в них величезна кількість таких людей, яких вони привели зі світу, покаяли і спасли, і ці люди сьогодні служать Господу. Він знає, як з ними говорити. А я не знаю. Я розгубився, знаєте. Сижу вдома, чуть не плачу. І тут в мене приходить думка. Треба ж позитивно йти. Така думка приходить. Не розстроюся. Ти просто популярний. Оце виріжуть, і я стану зіркою Ютуба. Ну ладно, хоча б Тіктока. Я думаю, от ти знаєш, як того Безхатченка звати? Не знаєш, а він тебе знає. Я утішився, браті і сестри. Посидів трохи, поплакав. Знаєте, можна у всьому знайти позитив. Колись сказав один пастор, каже, хтось буде падати і кричати, падаю, хтось буде казати, лечу, наконец-то. Да? Песиміст, він каже, гірше вже не буває. А оптиміст каже, нічого, буває, ще гірше буває. Завжди можна знайти позитив. Навіть коли ти знаходиш позитив таким дивним способом, як я вам розказав. Це був акт мого смиріння, але я відчував, що треба розказати цю історію. Шукайте позитив, брати і сестри. Шукайте позитив. І тут обов'язково варто зазначити, вже, щоб перейти до серйознішого. Вибір позитиву не означає ігнорування реальності. Це не означає ігнорувати реальні втрати, страждання, жорстокість, несправедливість. І хоч ми сміємося, але я хочу сказати, якщо ви пережили втрату, ви пережили біль і жорстокість, я ще раз співчуваю вам, друзі, і мені так недавно торкнулося, хтось сказав, не існує життя після скорботи. Коли відбувається втрата, люди часто кажуть, нічого, все виправиться. Типа все буде знов так, як було. Ну, але ми ж знаємо, не буде. Не існує життя після скорботи, є життя із цією скорботою. Є життя, коли смуток приходить на тебе, ото як дощ, ти не знаєш, я не раз говорив з людьми, які пережили такі сильні психологічні травми, особливо коли втрачали близьких, вони кажуть, я плачу, я не знаю, чого я зараз плачу, через хвилину не плачу, потім знов плачу. Як дощ, просто прийшла хмара, поплакав. І в таких випадках психологи говорять, плач, от скільки хмара йде, стільки плач. Але при цьому всьому не забороняй собі і радіти. Бо окрім хмар буває і сонце. Бо буває і те, і те. І так,
ми ніколи не повернемо аж до самої вічності, якщо ці люди з Господом, і ми прийдемо туди, ми ніколи не повернемо тих людей, з якими ми попрощалися, ми не вернемо їх назад. Життя ніколи не буде тим самим. Це неправда. Ніколи не буде тим самим. Але це не значить, що воно не може бути благословенним. Але це не значить, що воно не може бути щасливим. І це не значить, що воно не може бути наповненим радістю. Можливо, такою тихою, глибокою внутрішньою радістю, яка не завжди видна навіть на обличчі, але в серці ти знаєш, ти щасливий, бо в тебе є Господь. Може, вже немає якихось людей, може, вже немає якогось майна, може, вже немає тих обставин, до яких ти звик. Може, вже міста немає, в якому ти виріс. Зачистили, зрівняли з землею. Школу, в яку ти ходив, лікарні, куди бігав замазати зеленкою коліно, коли падав. Немає вже. Туди вже не вернешся. Вже не відреставрую, вже не відновиш, бо все буде вже інше. Але навіть при цьому всьому є день сьогоднішній, є день завтрашній, і є вічність, де, як ми чули сьогодні, Господь утре усі сльози, пригорне до себе. Вибирай позитив. І навіть коли ти не бачиш позитиву в земному житті, подивися туди, подивися туди. І третє, друзі, ми будемо рухатися до молитви. Я об'єднав ці два пункти. Ми служимо людям, бо любимо Бога. Ми служимо людям, бо любимо Бога. І, напевно, ви здогадуєтеся, який текст і яке місце писання я зараз прочитаю, бо воно лежить на поверхні і поєднує ці два поняття. Служіння, тому що люблю. Пам'ятаєте, Христос говорив з апостолом Петром. Євангелія від Івана, 21 розділ, говорить нам, як відбувалася ця розмова. Написано, коли поснідали. Коли поснідали. Для декого це вже відкриття, бо що треба снідати, правда? Ісус снідав. Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: Симоне Йонан, чи ти любиш мене більше, ніж вони? Ніколи не звертали увагу на оце більше, ніж вони. Нащо це порівняння, Господи? Для чого це порівняння? Ти заохочуєш, щоб ми порівнювали себе з іншими, але, скоріше за все, це відсилка до слів самого Петра, коли він вихвалявся і казав: Господи, всі тебе залишать, а я? Ні. І тут проходить якийсь час, і Ісус так легкою іронією каже: ну що, Петро, любиш мене більше, як вони? Всі відреклись, ти ні, чи навпаки, ти відрікся, всі ні. Ну, хто? Хто молодець? Симоне Йонен, чи любиш ти мене більше, ніж вони? А той відповідає йому: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Далі каже йому: паси ягнята мої. Каже йому знову вдруге: Симоне Йонен, чи ти любиш мене? А той відповідає йому: так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому: паси вівці мої. І врешті, третій раз, так? Покажіть, будь ласка, наступний текст. Каже йому втретє: Симоне Йонен, чи ти любиш мене? І засмутився Петро. Зараз я поясню, чому засмутився. Що запитав його втретє: чи любиш мене? І відповів йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що люблю тебе. Тут прямо сказано, що він засмутився, Ісус говорить: пасивівці мої, третій раз дає йому цю настанову, вказівку. Але в три рази, які задавалося запитання, це ж також очевидна відсилка до трьох разів, що Петро відрікався. Що три рази ти відрікався, і три рази Христос тебе запитує тепер: то любиш? Люблю, Господи, паси. Але там є ще один тонкий момент, і саме в третьому разі цей момент просвітковується. Колись я говорив про це на проповіді, але нагадаю, там використовуються дуже цікаві грецькі слова. Це в нашій мові є поняття «любов» і «кохання». В російській просто «любов». А в грецькій ми ж знаємо, що «любов» там є цілий ряд відповідників. Один із них – це «агапе». І от коли Христос запитує Петра, чи ти мене любиш, він говорить: Петро, ти мене агапе? А агапе – це та любов, про яку сказано в Івана 3,16. Бо так полюбив Бог світ, що? Віддав. Це жертовна любов. І що Петро може сказати? Що я тебе агапе? І Петро відповідає, він каже, після всього, що Христос про нього знає, після півня, який співав, після сльоз пролитих, після сорому за те, що відрікся, Петро говорить: Господи, я тебе, і український переклад каже, люблю. А грецький дає зовсім інше слово. Він каже: я тебе філео. Я не можу визнати, що я тебе люблю любов'ю агапе. Це буде неправдою. Я тебе філео. А філео – це дружня любов. Це просто любов між людьми, це друзі. Він каже: я не можу сказати, що я тебе агапе, після всього, що ти мене агапе, ти за мене помирав, в тебе рани на руках лишилися, на ногах, а я тебе просто філео, ти знаєш, Господи. Тоді Христос каже: паси ягнят, ти їх філео.
їх філого. А мене треба агапа. І другий раз питає, ти мене агапе? Ти каже, Господи, ну я ж тобі вже раз сказав, ну що ж ти мені знов? Ну я тебе філео, ну не можу, нема в мене совісті сказати, що я тебе агапе, я тебе філео. І тоді третій раз Христос питає, Петро, а ти точно мене філео? І третій раз, коли Христос ставить запитання, він вже не каже агапе, він каже філео. Він каже, ти точно мене філео? І Петро засмутився. Думаю, ну якщо вже і в цьому Христос сумнівається. Три рази спитав. І вже останній раз, вже зовсім. І каже, ти знаєш, Господи, я тебе філого. Отак я тебе люблю. А він каже, паси моїх овець. А потім показує, не переживай. А до любові агапи ти теж доростеш. І там, якщо ви будете читати нижче, там сказано, прийде час, і тебе візьмуть за руки, і зв'яжуть, і поведуть, куди ти не захочеш іти, і ти за мене помреш. Ну, буквально, я так переказую. Тобто прийде момент, і ти мене теж будеш агапи, так як я тебе. Так як я за тебе помер, буде такий момент, і ти за мене помреш. І ми знаємо, що Петро віддав своє життя за Христа, будучи розпитим в місті Рим, вниз головою. Він помер мученицькою смертю, хоча міг втікти, але Христос вернув його, і він віддав своє життя, поклав його на алтар. Оце буде твоє агапе. Ти до цього доростеш. А поки що, щоб дорости до агапе, паси овець моїх. Я зовсім по-іншому побачив цей текст, друзі. Любиш – паси. Любиш – служи. Як ти можеш сказати, що ти любиш Бога, якщо ти не любиш людей, яких створив Бог? Як ти можеш сказати, що ти любиш Його, Бога, якого ти не бачив, якщо ти ненавидиш брата, якого ти бачиш, і не бажаєш добра йому? Паси овець моїх. Минулого разу, коли я проповідував на семінарі, я трошки подражнився з вами, показавши кілька фото з музею воскових фігур. Можливо, хтось із вас пам'ятає. Правда, дехто й справді повірив. Мене питали, пастор, а як це ти сфоткався одночасно із Байденом, і з Трампом? Оце ти піднявся. Ви, головне, моїм друзям Безхатченкам не кажіть, що я з Байденом і з Трампом одночасно фотографувався, бо тоді вони будуть казати, не що вас в церкві не учать, входимо, чи виходимо, а потім входимо, а будуть казати, що вас в Білому домі не навчили вас. Але то таке, жарти. Покажу вам реальне фото з однією людиною, яка сильно мене благословила, коли я був в Сполучених Штатах, своїм словом і прикладом. Це Кріс Ходжес, пастор із однієї з найбільших церков Америки. І навряд чи ви чули це ім'я, оскільки він не є медіазіркою, не воскова фігура, справжній пастор. Тим не менше, при тому, що він не медіазірка, в нього дуже велика церква. У них середня відвідуваність в неділю 42 тисячі. Одна з найбільших церков в Сполучених Штатах. Більше 20 кемпусів, де проводяться служіння з прямою трансляцією. Дуже впливовий служитель. У пастора Кріса 5 дітей. І наймолодший хлопчик має те, що сьогодні відомо як РАС. Розлад аутичного спектру. Аутизм. І ось він розказував історію, і він каже, я цю історію розказую всюди. Я цю історію розказую на класах по підготовці до членства нашої церкви. Я цю історію розказую на конференціях. Я цю історію розказую всюди. Я розказую її сотні разів, бо це історія, яка змінила моє серце. Він розказує, що одного разу вони кількома сім'ями поїхали на відпочинок. Це було в курортному якомусь місці, здається, горнолижному. І каже, ми приїхали, і один день ми йшли і гуляли, нас було декілька сімей, разом там 25 чи 30 чоловік. І мій наймолодший хлопчик, якого звати Джо, якому було 12 років, він був поруч із нами. І ми зайшли в одне кафе, замовили каву. Поки всім робили каву, цей хлопчик Джо, він пішов в туалет, і всі позабирали свою каву на виніс, вийшли звідти, і ніхто не помітив, що Джо з ними не було, тому що всі були зосереджені на каві. І каже, коли ми вийшли і почали йти дорогою, буквально хвилин за 5 ми усвідомили, а де Джо? І каже, я почав дивитися по сторонам, а де Джо, глядатися навколо, вишукувати його. А потім усвідомив, що його з нами немає, і ми не знаємо, де ми його загубили. Ми кинулися назад в кафе вже його теж не було, тому що потім з'ясувалося, що цей хлопчик, він на автоматі, він вийшов з вбиральні, він пройшов через зал, вийшов на вулицю і пішов в протилежний бік, ніж пішли батьки і всі його рідні. І каже, в цей момент всі наша оця компанія, 25-30 чоловік, розсіялися, щоб знайти Джо. Бо ми розуміли, в момент, якщо він зрозуміє, що він загубився, він переживе такий стрес, він переживе просто паніку дуже велику. Тому що він має бути в звичному середовищі. І ось, каже, ми просто почали бігати і шукати його. Каже, я підбіг до поліцейського і кажу, тут був хлопчик, 12 років, він загубився. Ви не бачили такого хлопчика? Каже, поліцейський стоїть на мене, дивиться і каже,
Попробуйте подивитися там, де ви його залишили. Кріс говорить, каже, мені хотілося його обняти так крепко, щоб аж кості захрустіли. Я думаю, спасіба, полісмен, я сам не здогадався. Каже, я в той туалет 10 разів забігав на випадок, якщо він туди знову повернувся. І каже, це був момент паніки. А на додаток до всього, що він бігав і шукав свою дитину, і знаючи, що ця дитина має таку особливість, що вона сама по собі може бути безпорадною, він каже, я згадав, просто в той момент мені, каже, просто, наче, впронзило пам'ять, що вчора, я, каже, я в газеті читав, що в цьому містечку викрали дитину. І тут пропав мій. І в мене все. В мене, каже, все, мою дитину викрали, її продадуть на органи, каже, всі ці жахи у мене в голові. І от він каже цікаву річ. Каже, що змінило моє серце? Цей момент, коли я бігав, шукаючи свого маленького Джо. Каже, я вже пізніше усвідомив, а що якби в цей момент, коли я бігав в переполосі, знаючи, що йому потрібна моя допомога, і він теж, напевно, десь шукає мене. Що якби в цей момент? Мої діти, в нього, каже, ще четверо дітей. Вони прийшли до мене і сказали, тато, а можеш нам морозиво купити? Ну, нормальне прохання до батька купити морозиво, нормально. Але чи в цей час? Каже, я задумався, а що якби діти прийшли і спитали, тато, а що ми будемо їсти сьогодні на обід? Нормальне питання? Нормальне. Але чи в цей час? Що, каже, якби вони прийшли до мене і сказали, тато, я хочу там щось собі придбати, чи тато, дай мені щось. Я б собі сказав, чекайте, ви що не бачите, нам треба знайти Джо, він загубився. Каже, я як ніколи зрозумів притчу про загублену овечку. Я не сказав своїй жінці, слухай, в нас і так осталось четверо, ну нічого, ще одного рода, молодіше, все нормально. Я не успокоївся цими чотирма. Я бігав і шукав п'ятого. І раптом, каже, коли я побачив його на протилежному боці вулиці, і він стояв, каже, його обличчя було червоним від сліз. Він просто стояв, і весь цей час, він загубившись, усвідомивши, що він загубив, він просто плакав, і я почув цей рьов його, я почув цей голос його, і я перебіг через дорогу, я обняв його, стиснув його, і сказав, Джо, який я радий, що ти тут. Я усвідомив, що переживає небесний батько, коли він дивиться на загублених овечок. Паси овець моїх, тих, які вже є, і тих, які загубилися, які ще мають прийти. І каже, усвідомивши це, я зрозумів, що з моїм молитовним життям не завжди все гаразд. І каже, я усвідомив, я маю інакше молитися. Інколи я приходжу до Бога, отако, каже, приблизно так само, якби мої діти прибігали до мене і казали, тато, купиш нам морозиво? Яке морозиво? Нам треба Джо знайти, розумієте? Тато, а що ми будемо сьогодні їсти? Та покормлю я вас, давайте знайдемо Джо. Я почув цю історію від Кріса. Вона так торкнулася мене, він каже, я розказую, напевно, вже більше декількох сотень разів, і я не втомлююсь її розказувати. Нам всім потрібно зрозуміти серце Небесного Батька. Наш третій пункт. Ми служимо людям. Чому? Бо ми любимо Бога. Всяка інша мотивація, якщо ти не зрозумієш серце Бога, вся інша мотивація спрацює тільки на короткій дистанції. Мотивація, що тебе похвалять, мотивація, що тебе винагородять, мотивація, що ти будеш в повазі. Будь-яка інша мотивація, вона може спрацювати, але тільки на короткій дистанції. Єдина мотивація, яка дасть тобі забіг на марафон, розуміння, яке серце Бога. І коли ти любиш Його, ти не можеш бути байдужим до Його людей. Ти не можеш не служити. Ти не можеш не віддавати. Ти не можеш не шукати цих загиблих овець. Ти не можеш не. Чого? Бо ти розумієш, що всередині твого Отця є біль. І до тих пір, доки цей біль не буде втомований, він не відчує своєї небесної втіхи. Але коли ти робиш те, за що болить його душа, ти наче стаєш ним в синхронізацію. Ти наче об'єднуєшся з ним. Ти відчуваєш, що відчуває він. Ти думаєш, як думає він. А покормить він тебе? Покормить, не переживай. І морозиво купить. Все буде нормально. Але так важливо відчути, що відчуває твій небесний батько. Давайте ми зараз станемо перед Богом. Ми сьогодні говорили про ці прості речі. І я не знаю, яку з них Бог Господь особливо підкреслив для вас, особливо підсвітив для вас. Якщо можна, покажіть, будь ласка, на екрані ці 4 пункти знову. Пункти, які в нас знаходяться на стінах. Пункти, які є певним орієнтиром, кодексом честі для нас.
Ми любимо Бога. Це фундамент, це основа. Ми служимо людям. Ми вибираємо позитив. Ми постійно вдосконалюємося. Повторюся, я не знаю, що саме Господь підсвітив для тебе особисто, що саме торкнулося тебе. Але я хотів би, щоб ми зараз дещо зробили. Наша проповідь сьогодні і ці пункти, вони були більш орієнтовані на розум. А я хотів би, щоб ми могли просто зараз те, що ми взяли, те, що ми записали, запам'ятали, це добре, це прекрасно. А я хотів би, щоб ми могли просто зараз дозволити, щоб наша молитва потекла із духа. І весь цей час, оцих останніх 50 хвилин, коли ми знаходилися, по суті, на території розуму, хоча Бог робив якісь акценти, я вірю, що це було і духовно також, щоб ми могли зараз повністю зосередитись на тому, що піде з духа нашого. І, можливо, Дух Божий, Він зараз походатайствує через нас за ті речі, які даже розум не помітив, а вони тобі і мені потрібні. Можливо, Він зараз розставить акценти якось інакше. Можливо, Він зараз натисне на ті клавіші, які наш розум пропустив. Але це нам дуже потрібно. Ви знаєте, друзі, коли я вже підготував цей конспект, Бог каже, подивись на нього. По суті, все це розмова із людськими мізками. Але давай в кінці ви просто прийдете до Духа Божого. І ви просто дозволите Духу Божому огорнути вас і поговорити, і підкреслити, і наставити, і наповнити, як хоче Він. Давайте ми зараз зробимо це. Для мене, як для людини, націленої на чіткі конкретні висновки, на чіткі конкретні заклики, це певний виклик. От ось зараз ми просто зосередимося на Божому Дусі. Просто побудемо декілька хвилин. Хтось, можливо, молючись іншими мовами, хтось, можливо, прислухавшись в тиші, що Він скаже тобі. І ми просто пошукаємо Його. І хай сам Дух Божий наповнить, благословить і поведе. Приходимо до Тебе, Господь. Ми сьогодні в смирінні, щоб відчути, щоб почути, щоб пізнати. Поговори з нами тепер Ти. Я вірю, Ти говорив через це слово, але сьогодні ми хочемо просто покластися на те, що маєш Ти персонально до нас. До кожного, зокрема. Слово звучало в загальному, але Ти хочеш сказати щось особисте. Поговори, Господь. Давайте ми прямо зараз ми почнемо молитву іншими мовами. Навіть не буду вести мікрофон, а відключу мікрофон, але почни сповнятися, почни говорити, почни шукати Його всім серцем своїм. Боже, я знаю, Ти говориш зараз з нами. Я сьогодні молюся, Бог мій, щоб Ти сам торкнувся. Щоб Ти сам, Господь, сьогодні підкоригував ті речі, які потребуються в корекції. Підправив десь. Так, як ніжно Ти це зробиш, ніхто з нас не зробить, Господи.
Щоб ти сам вказав нам на наші слабкості. Вказав нам, Господь, на те, що потребує розвитку, вдосконалення. Щоб ти сам, Господь, кинув виклик, якщо потрібно, нашій гордості. І научив нас, в чому саме нам потрібно запитати думки інших людей. Щоб ти сам, Господь, торкнувся болей і ран нашого серця і навчив жити в радості, в спокої і в довірі на Тебе, в покладанні на Тебе, незважаючи на переживання, болі і страждання. О, Ісус, це можеш тільки Ти. Господи, щоб Ти сам підвів нас до рішення вибрати не негатив, а позитив, шукати, а що добре в нас є. І радіти, що імена наші написані на небесах. Я молюся, Дух Святий, найбільше молюся, щоб Ти сам наповнив наше серце любов'ю. Твоє Слово говорить, що любов виливається від Святого Духа. Ми не можемо витиснути з себе любов. Ми не можемо її якимось чином спровокувати. Ми не можемо, Господь, нічого зробити. Все, що ми можемо, це просто прибігти до Тебе і сказати, навчи, настав, вилийся. І хай ця любов потече через нас. Потече до інших людей. Потече в їхнє життя. Хай ця любов проявиться в долях тих, хто ще не знає Тебе. Хай ця любов торкнеться їх. Ми просимо про це, наш Господь. І сьогодні дякуємо Тобі за цю зустріч. За зустріч один з одним і за зустріч з Тобою. І за все, що Ти проговорив. Не просто з кафедри, а в наше серце. Дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, наш Бог. Ми величаємо Тебе. Ми провозносимо Тебе. Ми прославляємо Тебе. Ми віддаємо Тобі честь і шану, і хвалу. І давайте церкви прославимо Його оплесками. Вся слава нашому Господу. Вся слава Йому. Великому, сильному, могутньому. Главі церкви, Господарю всього, во ім'я Ісуса Христа, з миром Божим. Посміхніться тим, хто поруч із вами. Хай Бог благословить кожного. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.